Доброго вечора. На ваших екранах черговий випуск програми «Кулінарна історія». І сьогодні ми маємо намір поговорити про дуже непрості взаємини, які склалися між Україною і Польщею. І для нашої розмови я запросив двох експертів. Це Олександр Смірнов. Він буде нам розкривати історичну, культурологічну, ідеологічну ці складові ці проблеми. І Єлизавета Гайсівна Селянська. Я дуже радий вас бачити. Вона очолює Миколаївське товариство поляків і погодилася з нами сьогодні попрацювати. Яку страву ми сьогодні готуємо? Ну, класичну польську страву – бігос. Бігос. Що це те бігос? Це страва така, що вона взагалі відома у Європі. Навіть ви підготували нам спеціально. От Міцкевич про це написав. Лежить Міцкевич, то треба почитати, так, про бігос. Бігос. Що пише класик про цю страву? Він каже, що це не тільки не страва не для міського мешканця, але трещі їх міські не пойме жолондик. Тобто не зрозуміє жолудок. Шлунок міського жителя цієї Якщо дозволите, я прочитаю в українському перекладі Максима Рильського. Нарешті закипав вже й бігос в казанах. В яких же виразах, в яких дзвінких словах його чудесний смак і пахощі віддати. До того ж тут сільський потрібен шлунок мати. Та ще з натомленим вердатися з гаїв. Далі ми почитаємо цей уривок, щоб розкрити повністю зміст. Ну і які ж інгредієнти? Ну, тут пишеться, що це не для міського шлунку, тому що це страва, тут багато жиру і тяжка. А у нас трохи полегшений варіант, так, і готують його тут у місті, я навіть вдома теж готую. Це головний компонент – це капуста, і повинна бути свіжа капуста і квашена капуста, краще більша частина квашеної капусти і менша частина свіжої, а також м'ясо. М'ясо повинно бути теж жирне. Найголовніше – свинина, правда? Це свинина, курка і ще повинні бути копченості різні, наприклад, ковбаса, там, шинка. Це для того, щоб придавало йому такий запах і присмак теж. Ну і ще беруть сливи теж, сливи сушені, копчені. А тут що? А тут вино. Вино називається червоне. Я не буду рекламувати, так? Ну, це ж інгредієнт. Так, ви будете доливати, ви побачите, що це червоне вино. І найголовніше, це чим більше м'яса, можна сказати так, що це не капуста з м'ясом, а м'ясо з капустою. Ага, от тут знову читаємо у класика, да? М'ясива, що з частин його найліпших взято, тоді... чи туди домішують. О? Так. І чим більше м'яса, і різні повинні бути сорти. І це головним чином, як вже там писалося, що це пішло з села, а ще більш точно це пішло з полювання. Це коли мисливці ходили на охоту і забивали якесь м'ясо, і одразу, щоб поїсти після полювання вдалого, вони робили в казанах, просто то в лісі, це блюдо. І класична страва бігос повинна ще бути і дичина якась. Це качки, або гуси, або оленина, щось таке. Це насправді складна тема, колосальна за обсягом інформації, тому що співіснування українців і поляків – це така, я думаю, насправді вічна тема. І можливо, ми так підемо за історичними такими періодами. Перша Речь Посполіта. Тобто, що відбувалося в цей момент з українськими, з поляками? Можна трошки схарактеризувати цю ситуацію?
Дійсно, взаємовідносини українців, поляків, росіян, вони дуже яскраві. Да? Вони строкаті, вони мають як позитивні, негативні історичні сторінки. І взагалі історія України, історія Польщі, вона дуже цікава і різноманітна, що ми бачимо навіть на цьому столі. І історія і наших взаємовідносин України, Польщі, Першої Речі Посполитої, Другої, Третьої, взагалі ці два, ми два народи, ми взагалі, як сформувалася державність перша, да, ми взагалі, ми сусіди йшли поруч, і поруч розвивалися, поруч мали загальних ворогів, ворогували один з одним, потім знов об'єднувалися проти загальних ворогів. І це є вся історія. Історія на протязі вже тисячі років. Перша Річ Посполита, да, це... Коли це було приблизно? Перша Річ Посполита? Ну, це вже 16 століття, але... Да. І до третього поділу Польщі, да, але вже це на третій кінець 18-го, третій поділ Польщі, але вже третій поділ там українських земель майже не було у складі Речі Посполитої. Але це дуже великий період історії, і тому об'єднання, наше об'єднання, це, ну, такі дуже яскравий момент – це Грунвальдська битва, да? Які поляки вважають, що це вони виграли, литовці вважають, що це вони виграли. Ну, а звичайно, це ми виграли. Звичайно, це все зробили українці, і тому взаємовідносини дуже цікаві, історично насичені. Якщо говорити про Першу Річ Посполиту і спроєктувати те, що відбулося тоді, на сучасність, да? Які проблеми, можливо, з тих, що ми маємо сьогодні, починаються тоді? Мабуть, основна проблема, яка почалась у той час, да, це розподіл на, можна так казати, розподіл на людей першого гатунку і людей, ну, не хочеться говорити, другого гатунку, але поляків і не поляків, чи литвинів у складі Першої Речі Посполитої, які мали дуже, ну, дуже, дуже такі відкриту автономію, да, дуже ті ж Радзівіли, литовські землі, які мали велику автономію, мали загальні права у державі. І для того, щоб вийти на рівень оцих людей першого гатунку, повинні були люди прийняти ті умови, які вже виставляв Краков на той час. Краков, польський сейм, і українцям на той час вони боролися в першу чергу, мабуть, не з поляками, а саме з собою, які рішення приймати, да? Приймати там католицизм, приймати культуру, чи залишатися самобутною. І оце рішення, воно до сьогодення в нас, воно плескає у відношеннях не тільки з Польщею, мабуть, а й з Євросоюзом на сьогоднішній день. У нас постійно ми приходимо, чи залишатися самобутними і рости, ну, мабуть, у собі, да? Чи приймати якісь вже ідеї, постулати і йти за кимось. Так що я заливаю зараз вино. Найкраще це мадера. У нас не мадера, а звичайне сухе вино. Класичне це звичайне сухе вино. Можна червоне долити, щоб його далі поставити на вогонь, на плиту. Наступним етапом ми ріжемо м'ясо. Все, яке у нас є, ну, я вже казала, що найголовніше, щоб було різне м'ясо. І це може бути свинина, говядина, курятина, якщо є якась дичина, це найкраще, це класичне. Ну, у нас що є. Поки Єлизавета Гайсовна рубає м'ясо, ми повертаємось до... Так, м'ясо повинно бути нарізано то маленькими шматочками. Щоб воно швиденько... Кубіками. Так, кубіками. Так. А ми переходимо до все ж таки Берестейської унії. Яке значення мала ця подія для української історії, для формування української ідентичності?
Ну, тут дуже складне запитання, як і усі інші, які ми сьогодні піднімаємо, але хочете сказати, що це, мабуть, перша подія, яка дала початок створення незалежної церкви в Україні, української церкви. Маєте на увазі православної? Маю на увазі взагалі української. Давайте вийдемо з цього, це моя точка зору, тому що до цієї унії дуже багато точок зору. У кожного історика є своя точка зору, оцінка тих чи інших подій з точки зору православного світу, да, з точки зору теології, з точки зору історичного процесу, тому що Берестейська унія, вона і в теологічному плані дуже важлива, але інше – це вже ці традиції, спосіб життя і вже, мабуть, не тільки традиції, а церковна обрядність, яка дуже важлива була для мешканців України. А з точки зору теологічної і, мабуть, з точки зору єпископату, це спроба створити українську церкву для мешканців, ну, українців. І вона греко-католицька, да? Згодом вона сформувалася цю частину греко-католиків. А з точки зору, мабуть, єпископату того часу, це спроба створити українську церкву на території сучасної України, але під егідою римського папи. Тому що Річ Посполита, єдина держава, де основною релігією в першу чергу було римо-католицтво і відхід від патріархатів Константинопольського і Московського на той час. Єлизавета Хайцівна, я бачу, що ви готові продовжувати. Так, треба ще копченості теж порізати. І це може бути така, ну, мисливська ковбаска в нас є, то, що є у нас тут так на місці, але може бути домашня ковбаска, але обов'язково повинна бути копчена. То вона надає бігосу такого запаху і присмаку, дуже цікавого. Тому почнемо різати копченості. А ми перейдемо до другого етапу, можна сказати, нашої програми. Друга Річ Посполита, вона вже ближче до нас і ближче до тих проблем і до тих дискусій, які зараз точаться. Коли приблизно, нагадаємо нашим телеглядачам, тут можна навіть точно сказати, з якого року, до якого існувала Друга Річ Посполита і що відбувалося в цих стосунках між українцями і поляками. Були ті ж самі проблеми, але була більша автономія, по першу чергу, да, Королівство Польське у складі Російської імперії, тому взаємовідносини вони далі інтенсивно проходили і між періодами Першої та Другої Речі Посполити. Але що поєднує наші народи, в першу чергу, стосовно початку ХХ століття, це прагнення до незалежності. Прагнення до незалежності у ході початку цих дуже буремного початку ХХ століття, це період Першої світової війни. Це результат Першої світової війни, яка породила революцію, далі, і внаслідок цієї революції утворюється незалежна польська держава, яку насправді і називає Друга Річ. Річ Посполита, так. І в ході цих подій хочеться відмітити, що і з'являється українська держава, і з'являється фінляндська держава, да, з'являється нас дуже все. І одразу з'являється війна між. Да. І Польщею і Українською Народною Республікою. Так. Дуже тільки Польща і ще прибалтійські держави нас забувають про це казати. Дуже велика кількість національних держав після Другої світової війни. І знову конфлікти національного характеру, конфлікти релігійного характеру, конфлікти, в першу чергу, кордонів тих чи інших держав, конфлікти того, що Польська, Річ Посполита, польська держава, вона вважала себе
приємницею Першої Речі Посполитої ідея того, що відтворювання Великої Польщі, дуже Великої Польщі, до якої повинні на їх, ну, по їх уявленню повинні були входити і наші території. Я читав багато текстів українських націоналістів, та можна дізнатися з них, що ну так. Українці були дуже ображені під час цього періоду. Це правда? Чи це трошки перебільшено? Як ви думаєте з цього приводу? Тому що ж потім вже протягом Другої світової війни це теж вибухнуло. Коли почали різати одне одного, ну ми в даному випадку згадуємо Волинську трагедію, вона має колосальні такі... Коріння. Ображені, ну, на превеликий жаль, як історику, мені приходиться констатувати те, що ну чомусь українські націоналісти і ми, українці, ми на всіх ображені. Ну, в тому випадку так виглядає, що поляки не давали можливості людям розвиватися, не давали їм там викладати українську мову чи щось. Скажіть, як воно було насправді, як ви бачите цю ситуацію? Я цю ситуацію бачу в першу чергу вже стосовно нових матеріалів, які з'явилися після 90-х років. У нас не такий джерельний голод, ми можемо сказати, джерельний голод, тому що поляки вони погані, але ніхто не казав, що було на територіях, де ж мешкали українці, де були не польська влада. Да? Чомусь, якщо... Що ви маєте на увазі? Конкретніше. Тобто ви пропонуєте порівнювати те, що було на українських територіях, ну, на території Польщі, і там, де жили українці, з тим, що було в Радянському Союзі. Так, да, ми повинні порівняти, українці не мали. Тут маленьке зупиночку, Лізавета Хайцівна, що ви робите? Це сушені сливки, теж краще, щоб вони були трохи підкопчені теж для смаку і для запаху. І треба їх теж ну, трохи порізати, і пізніше ми все оце з м'ясом перемішаємо на... Піджаримо і додамо до бігоса. І бігос може бути, ну, класичний бігос, звичайно, м'ясний. Але у поляків, вони католики, ну, як усі християни, мають якісь періоди постів. І тому, ну, м'яса не можна. І роблять бігос, такий пісний бігос. Це головним чином з грибами. Хоча у такий бігос з м'ясом теж можна додавати гриби, але обов'язково лісові гриби сушені, теж вони дають присмак, запах. А якщо це буде пісна справа, наприклад, на Різдво, коли подають 12 пісних страв, може бути теж бігос улюблений, але пісний з грибами. Ну, зараз ми порізали м'ясо, копченості, сливи, це все дрібненько ріжемо. І трохи підсмажити треба. Ну, що означає трохи? Швиденько, хвилин 40? Ні, ну хвилин 5 може так, щоб воно трохи було там підрум'янилось оце м'ясо і пустило соки. І далі, щоб це все віддало капусті, і щоб, як ви читали Міцкевича, це все було, капуста увібрала у ті всі запахи і смаки. І ми підсмажуємо, ну зараз ми підсмажуємо, трохи додамо масла або олії, а взагалі, як класичний бігос, і як до сьогоднішнього дня поляки, вони люблять такі жирні потрави, і то додають багато або смальцю, або гусиного, або курячого жиру, так що це така потрава жирна. We'll be right back.
І ось наш бігос готовий. Знову читаємо Міцкевича. «Вівати голосні, змінились радою навколо метушнею, всяк протискається із ложкою своєю, і бігос чарами щезає на очах». Минуло кілька хвиль, і пусто в казанах, лиш пара з них густа хвилюється і тане. Загасли димом, так вибухують вулкани. А? Як наш класик описав цю чудову страву. Ми ще її не з'їли, наші тарілочки ще повні. Ми зараз це скуштуємо. Лізавета Гайсівна, я хотів би, по-перше, подякувати вам за цей чарівний витвір кулінарного мистецтва. Ну і хотів би запитатися, що ви взагалі думаєте з приводу нашої сьогоднішньої розмови, можливо, вашу персональну якусь таку перспективу, свою історію. Тому що я знаю, що ви, ну скільки років ви займаєтеся розвитком польської культури, мови? Ну, 17. 17? Так, то нашому товариству 20 років, але я не перша голова, і після було ще 3 роки були інші голови, а тоді вже мене вибрали, і я до цього часу є головою Миколаївського обласного товариства поляків, який об'єднує поляків Миколаївщини. Ми спілкуємося також, у нас є ще Первомайську, Южноукраїнську, Вознесенську товариства. Ми з ними підтримуємо стосунки, вони працюють дуже добре. Ну, а є ще таке село Киселівка, яке було польське, там була навіть польська школа і польський костьол. Костьол зараз відремонтований, там приїжджає ксьонз з Миколаєва і службу відправляє. Ну, я хочу сказати, що я сама походжу, мої корені з цієї Киселівки, там ще багато родичів залишилось у мене. Там опинилися поляки, яких відправили на заслання, правда? Так, на заслання. І це коли було? Листопадового повстання, 1863 році там повстало це село. І вони так проживали усі разом і зберегли свою культуру, традиції. Там костьол був, тобто релігію вони зберегли. Але перед війною десь 36-37 році була вже школа закрита, багато поляків було вислані або в Сибір, або були розстріляні. І коли почалася Друга світова війна, то навіть поляки з цього села не брали до армії, вони вважалися неблагонадійними. І тільки вже тоді, коли почалося визволення України, вже радянські війська пішли на захід, і була Миколаївщина звільнена, тоді вже почали брати поляків теж до армії, вони служили, і мій дід теж був у армії. Він воював у Югославії, повернувся поранений. Після Другої світової війни з Киселівки багато поляків виїхало, тому що було їм дозволено виїхати на свою історичну батьківщину. Але деякі залишилися, мій дід був поранений, тому він не зміг поїхати, так залишився. І я пам'ятаю, що моя бабуся теж готувала страви польські бігос. У нас ще в Україні готують солянка, вона дуже подібна по складниках, тобто капуста і якась м'ясо. Відрізняється бігос тим, що багато сортів м'яса, як казала, ще якісь копченості, і те, що він готується, то додається або вино, або бульйон, або навіть вода, яка, якщо там немає нічого. І тому він трохи такий, нібито перша, а між першою і другою стравою. І так що я бажаю усім це зробити, покуштувати, це дуже смачно. Отже, скуштуємо.